Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Шлюбні договори – це прояв недовіри чи все ж гарантії на майбутнє? Сьогодні в наших гостях Іван Негостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Вітаю вас, пане Іван. Вітаю. Власне, сьогодні хочемо зрозуміти, так, відповідь на питання, що ж таке шлюбний договір. Ну, по-перше, що це таке, навіщо він укладається? Мішки. Так. Це один з різновидів договорів, взагалі, які передбачені нашим законодавством. Перш за все, це, звісно, сімейні та цивільні кодекси регулюють ці питання. І укладається він тільки між подружжям, тобто особами, які вже зареєстрували шлюб, або між, так як у нас називають, нареченими, за умови, що такі наречені подали заяву про реєстрацію шлюбу, і вони також мають право вже в проміжок між подачою заявою та безпосередньо самою реєстрацією укласти шлюбний договір. В такому випадку шлюбний договір буде діяти з моменту реєстрації шлюбу, якщо заяву було подано, а шлюб ще не зареєстровано. А якщо вже є реєстрація шлюбу, тобто люди одружені, то вони йдуть до нотаріуса і в день укладання цього договору та посвідчення його нотаріально він вважається таким, що вступив в дію. Тобто раніше не можна його заключити? Ну, раніше реєстрації шлюбу? Можливо, якщо подана заява до відповідного органу державної реєстрації актів цивільного стану, то так. Є ще деякі особливості, наприклад, якщо наречені або один з них неповнолітні, то тут треба, і вони подали заяву, і ще не стали подружжям, то тут треба згода батьків або піклувальника нотаріальна на те, щоб був укладений відповідний шлюбний договір. Навіщо укладається шлюбний договір? Що він гарантує подружжю? Основна мета, яку регулює шлюбний договір, основна мета його укладання – це майнові права і обов'язки подружжя. Тобто врегулювати самі майнові права і обов'язки. Тобто правовий статус речей нерухомого майна, які є у подружжя, або будуть придбані ними у наступному, або будуть їм подаровані, наприклад, на весілля. Щодо користування, це стосується різних речей, наприклад, автомобіль або квартира, або навіть ще щось, проживання якесь в цих, ну, в цих приміщеннях або мешкання якихось осіб, їх якесь використання. Тобто все, що стосується майна, тобто сплата аліментів, порядок утримання або розмір суми на утримання подружжя, чи залежить це від того, чи він дієздатний, недієздатний, хворий або ще щось. Тобто всі ці питання, вони можуть бути врегульовані саме у шлюбному договорі. Це стосується саме, як то кажуть, майнових прав та обов'язків. Я правильно розумію? То це як подружжя домовляться між собою, от все, що так завгодно, вони можуть там прописати. Ні зовсім, не все, що завгодно, це стосується саме майна. Договір не може там якимось чином обмежувати суттєво права та обов'язки когось подружжя, ставити його у невигідні становища. Він не може обмежувати права та обов'язки дитини. Тобто, якщо дитина має певні законодавством визначені права, то шлюбним договором не може. Ми зараз говоримо саме за майнові права. Тому що немайнові права взагалі не можуть регулюватися шлюбним договором. Особисті немайнові права – це те, що породжується в шлюбі, і це головні права, які набуває особа. Тобто, і вони не можуть бути змінені або якось відмінені будь-яким шлюбним договором. Наприклад, право на особистий розвиток, право на релігійне або інше переконання, або, наприклад, ставити в залежність розвиток дитини або його віросповідання від там наявності в нього, або, наприклад, обмеження його користування якимось майном. Цього не можна зробити. Тобто, хто миє посуд, хто прибирає, це не регулюється шлюбним договором. Тобто це домовляється, як свій побут проводити саме подружжя. І багато інших прав особистих, вони не регулюються. Тобто хто, куди, оскільки приходить, що робить, це не те.
Те, якщо є приміщення, можна сказати, що, наприклад, цією квартирою ми там живемо в квартирі номер 1, а квартира номер 2 буде користуватися наші родичі, к примеру, які, ну, наприклад, якісь. От, наприклад, це може бути. Але, наприклад, якийсь-небудь обов'язок там приходити додому не пізніше 9-ї, це не може бути предметом регулювання шлюбного договору. Я правильно вас розумію? І навіть там не можна прописати, ну, я зараз суджу, там, наприклад, умовно з серіалів, коли там, наприклад, якщо один з подружжя комусь зраджує, то він там лишається за шлюбним договором без нічого. Ні, це, як, звісно, це можна, тобто це регулює майнові права та обов'язки. Якщо подружжя вирішила, що на таких, з таких-то підстав майно переходить до іншого, тобто вони визначають, які підстави, так? Або, наприклад, те майно, яке визнається спільною, сумісною або спільною частковою власністю подружжя, наприклад, не визначили в договорі, що це майно має правовий статус спільної сумісної власності, а от це, наприклад, часткової і такі визначили частки, то, наприклад, за таких-то умов майно переходить до такого-то супруга. Це, як у фільмах показується, можливо, але це треба дуже ретельно і уважно прописати. Не як регулювання немайнових, тобто не можна зраджувати або щось. Зраджувати, звісно, не можна. Але це стосується саме майнової природи, тобто матеріальної природи майна. І це можна врегулювати, за яких умов воно переходить до одного або іншого з подружжя. Чи може подружжя скласти так шлюбний договір без допомоги адвокатів чи так якихось експертів? Чи все ж краще залучати? Ну, по-перше, він все одно посвідчується нотаріально, підписи саме. І краще, звісно, залучити експертів у галузі права або адвокатів, але хочу сказати, що нотаріуси також є достатньо кваліфікованими експертами, можуть порадити багато чого із власного досвіду, оскільки вони ті особи, які дуже ретельно вивчають, як правило, завжди документи, і обов'язково щось порадять. Навіть якщо буде адвокат, і два, і три, вони все одно щось порадять. Тобто, якщо примітивно, то пара з документом в двох екземплярах, так, наприклад, йде до нотаріуса і підписами, так, живими мокрими засвідчує. Ну, навіть може і без документа нотаріус сам може допомогти скласти, прописати певні особливості. Угу. Все одно треба вносити дані про певне майно, їх треба вносити вірно, щоб потім не виникало, ну, якісь непорозуміння у подальшому. І все одно без кваліфікованої допомоги нотаріуса не обійтися. Мають підписати саме подружжя без довірених осіб? Так, договір підписується саме подружжям, але відповідно до загальних правил законодавства не заборонено представництво на підставі, наприклад, нотаріально посвідченої довіреності, тому що це не стосується саме немайнових прав та обов'язків, тому якщо це стосується розпорядження по суті майном, то це може бути укладено якоюсь особою за довіреністю. Або, ну, якщо вона має право іншим чином представляти інтереси відповідно до закону, наприклад, то також вона може представляти ці інтереси. Чи можна вносити зміни до шлюбного договору? Так, будь-який договір, він, туди можна вносити зміни, його можна розірвати, припинити його дію. Якщо подружжя бажає вносити зміни до договору, вони звертаються опять-таки ж, знову-таки ж, до нотаріуса. Це може бути різними шляхами. Це може бути заява, це може бути відповідна, або це може бути додаткова угода. І навіть можна внести зміни до договору на підставі рішення суду. Наприклад, хтось із подружжя вважає, що договір на даному етапі порушує його права та обов'язки, або їх значно звужує, зменшує, або не відповідає якимось інтересам дитини, наприклад, то також можна через суд внести зміни до шлюбного договору. Щодо розірвання договору, наскільки це складний процес і може бути, наприклад,
скандальними? Або ж... Ну, якщо це вже скандальне, то це буде він відповідно і складним. Насправді, якщо у подружжя є згода, вони можуть звернутися до нотаріуса, подати відповідну заяву, і договір може бути, вважається розірваним або з моменту подачі, ну, не подачі, а посвідчення цієї заяви, або, наприклад, додаткової угоди, чи угоди про розірвання, або з моменту навіть укладання цього договору. Навіть таке законодавством передбачено. І також можна звернутися до суду і розірвати договір через суд. Це вже коли немає порозуміння, коли вже якесь неприязливе якесь ставище один до одного, тоді або просто не хоче хтось йти на зустріч, тому інша сторона договору має право звернутися до суду, і суд, якщо є підстави, захистить її права і видасть відповідне рішення. Наскільки популярні в нашій області шлюбні договори? В принципі, в Україні. В нашій області вони стають популярнішими більше з кожним роком. Правова культура населення дуже зростає кількість шлюбів. І якщо там, наприклад, на 19-й рік їх було трошки більше, ніж 200, то на 20-й, там 21-й їх там вже більше 300-350. Тобто в півтора, ну, до двох разів кількість збільшилася. Але це дуже мало, відповідно до загального населення нашого міста або області. Це дуже незначна кількість, але є певний прогрес. Люди починають потрохи розуміти, що є такі майнові права та обов'язки, котрі краще врегулювати заздалегідь, і не треба, ну, якось, ну, не залучати фахівців-експертів, якщо вони можуть відразу допомогти врегулювати ці питання, а не залишати їх потім на довготривалий та виснажливий судовий розгляд, наприклад. Я так розумію, що шлюбний договір – це така популярна процедура більше у Європі або ж Америці. Так, це, звісно, так, але наше суспільство також змінює потрохи своє ставлення до шлюбного договору, це видно по кількості укладених таких договорів, і я вважаю, що згодом їх буде ще більше. А ваша особиста думка як представника юстиції, все ж таки шлюбний договір – це гарантія на майбутнє або ж все-таки прояв недовіри? Справа в тому, що будь-який договір – це вільне волевиявлення осіб. Тому це не може бути проявом недовіри апріорі, ізначально. Якщо люди підходять серйозно до шлюбу, ставляться, не просто вони уклали, тому що щось захотілося, а потім там розлучилися там через місяць або два, то якщо люди серйозно ставляться до шлюбу, то вони повинні серйозно ставитися і до свого майна, до своїх прав і обов'язків. Воно може стосуватися не тільки їх сьогодні, але й їх майбутніх дітей, але і їхніх прав, якщо у них зміниться якась життєва ситуація. Наприклад, хтось стане, не дай Боже, інвалідом, або втратить якісь засоби для існування, або ще щось. Тобто, якщо спочатку прописати основні моменти, то це не є проявом недовіри. Наприклад, я вважаю, що це прояв, ну, навіть якоїсь додаткової поваги і розуміння, що, наприклад, права дитини, вони також дуже важливі і не менш важливі, ніж права будь-якого з батьків. Може, це також прояв відповідальності? Це так, це вірно, прояв відповідальності. Дуже дякую вам, що розповіли сьогодні, що таке шлюбний договір. Можливо, для когось ви все ж розірвали такі, зламали стереотипи шлюбного договору. Я дякую вам. Дякую. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Говорили про шлюбні договори, та взагалі, що це прояв недовіри або ж гарантії на майбутнє. І ми, в принципі, дійшли згоди, що це ж все ж гарантії на майбутнє. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.